Ворог не пройде. Нащадки українських козаків ще з маличку знають, як захистити свою землю. Так, зарядившись бойовим духом боронителів, українські хлопченята влаштовують у своїх житлових районах справжні блокпости із їжаками та зброєю на плечах. Зупиняють проїжджі автівки та перевіряють, чи не зламає язика водій, вимовляючи їхні паролі. А ну зараз палонито. Ей, все, не треба, паляниця. Фу, ну давайте, я тут живу, добре? Все, дякую.